Всім привіт! Я в Карпатах. Буду знімати багатосерійний, коротше, кіно. Буде пару серій з Карпат, розкопки. І не тільки розкопки. Буду викладати ці ролики всі. Приїхав по роботі. І не тільки по роботі. І віддихнути заодно. Так, будемо гуляти, знімати буду всі красоти Карпат. Ролики буду викладати раз в тиждень. Чекайте. Відео викладу, мабуть, в п'ятницю.